тако – традиційна страва мексиканської кухні. Дослівно перекладається як пробка або клубок. Етимологічний словник визначає тако як тортилья, заповнена пряним м'ясом, і описує його як легкий обід. Як готується сам цей коржик? Тут основну роль відіграє кукурудзяне борошно. Чому вона й жовта така? Вся мексиканська кухня пов'язана з кукурудзяним борошном. Сюди ще входять дріжджі, олія рослинна, тісто обов'язково доводиться до смаку. Тільки випечений круглий коржик, розкатаний, ми одягаємо на спеціальну форму і запікаємо в печі. Так виходить така цікава форма. Наповнювати тако можна майже чим завгодно. У мисочку додаємо мікс салатів. Обов'язково до складу цієї страви входить болгарський перець. У нас їх два види. Для естетичності страви, для краси ми видимо і жовтий, і червоний. Перець нарізаємо соломкою, потім дольками ріжемо помідор. Після чого заправляємо овочі медово-гірчичною заправкою. Цей соус, звичайно, готується заздалегідь. У нього входить оливкова олія, гірчиця, мед. Все це перебувається і виходить такої структури соус. Він не рідкий, він густий. І лише після цього додаємо до страви основний інгредієнт. Тут обсмажена телятина, саме вирізка. Додається квасоля стрючкова, обов'язково додається Red Hot, це такий кетчуп. Як ми знаємо, мексиканська кухня знаменита тим, що всюди присутня гострота. Готовий салат до тако додавати потрібно саме перед подачею, аби коржик не став м'яким від вологи. Їсть м'ясо є тако із рибою. До міксу салатів додається огірок. Його можна нарізати кількома способами – звичайними шматочками або довгими слайсами. Кому як зручно, мені подобається закручувати і так вводити в салат. Помідор ми не дрібнимо, щоб в салаті він тримав свою форму, щоб видно було, який він у нас гарний. Овочі знову заправляємо медово-гірчичним соусом. Ретельно перемішуємо та відправляємо нашу начинку у тортилью. Мені подобається перемішувати руками, тому що я відчуваю всі інгредієнти. Я відчуваю, як перемішуються листи салату з соусом. Я це все відчуваю руками. І тепер наш лосось. Я його кручу ось такими трояндочками. Перед самою подачею на стіл тако посипається обсмаженим кунжутом.